В них не закінчуються сили і бажання допомагати. Вони не втомлюються шукати для армії зброю, захист, а для переселенців житло. Вони розбирають завали, вони годують людей. У Харкові, де багатьом людям уже немає за що і нема де купити хліба, вижити тисячам харків'ян дається хіба що завдяки волонтерам та їхнім гарячим обідам. Тут можна і хліб, і булочки, ну, туди ж пирожки, все, що хочеш. У цьому приміщенні вони щоранку готують гарячі обіди, печуть хліб, варять і розсипають кашу. Олександр – старший на кухні. До війни був будівельником. Стараємося меню різне робити, тобі ж сьогодні борщ, завтра суп з макаронами, там, післязавтра рісове, там, типу, харчо, що це таке. І каші, тобто, відповідно, те ж саме. Картошку робили, варену з зеленню, макарони, каша рісова, каша ячмінна. Ну і салат, відповідно. Сюди теж прилітали ворожі ракети, та чоловіки все відновили, встановили обладнання і тепер печуть хліб. В цьому приміщенні було, ми как бы зайшли, все лежало, і перегородки, і плітка впавша, і все. І здання ж зверху видно, теж осколками сильно посічено. Їжу волонтери везуть у найбільш побиті ворожими снарядами райони. Де живуть люди, що потребують допомоги, дізнаються завдяки сарафанному радіо. Ребята приїжджають на Северну Салтовку, під'їжджають к одному дому, підходять люди. У вас есть, спрашивают еще люди, они созывают сарафанное радио, люди собираются, их кормят, раздают обеды, дальше перемещаются на другую точку, там еще люди выходят, и вот так вот просто люди подходят и их кормят. Машина зупиняється серед побитих багатоповерхівок. Це спальний район Північна Салтівка, який ворог мало не щодня методично закидає снарядами. Вікна забиті деревом або дивляться назовні чорними дірами. Біля під'їздів самі лише старенькі. Вже чекають на обід, підходять із посудом. Тарілка? Так, і ти можна. І ти можна. Так, і ще сюди, так? Перше, друге, салат, хліб і пара яблук на десерт. Нормальна допомога. Їх все покушать. Все нормально. Дуже благодарен тим людям, що вони дають спасіння нашим життям. Северні Салтовки номер один. Без них я не знаю, вони просто пропали. Степан Фільковець показує посічену уламками машину. Каже, був приватним підприємцем, перевозив вантажі, тепер втратив роботу, живе у потрощеній оселі. Нічого не працює, ніхто не займається. Спасибо волонтерам, звісно, що частним підприємцям, що дають підтримати життя нашу. Артем родом із Балаклії. Місто зараз окуповано, а Артем зміг вирватися. Приїхав до Харкова і одразу пішов у волонтери. На це больно дивитися, коли люди підходять і плачуть, які могли собі раніше дозволити і купити покушати, і купити хліба, і купити продуктів. Вони все це могли дозволити, навіть бабушки, дідусі. А зараз, коли вони просто стоять і просять, дайте нам кусочок хлібушка, тому що нам дуже тяжко. Кошти для допомоги нужденним знайти дедалі важче, діляться волонтери. Але вони не здаються, адже без їхніх теплих обідів сотні людей, що й досі залишаються у будинках майже вщент зруйнованої околиці міста, вижити буде важко. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».